Я підготував заперечення до цього клопотання, шановний суд. Воно є ідентичним, а тому і заперечення в частині відсутності, обґрунтованості і доведеності ризиків також є ідентичним тим запереченням, які ми вже неодноразово розглядали. Однак я хочу звернути вашу увагу на цей факт, оскільки нового, попри триваючий розгляд кримінального провадження, прокурори не повідомляють. Однак це трохи пізніше. Я єдине, на що одразу ж звертаю вашу увагу, шановний суд, прокурором Супруном було повідомлено вам про те, що суд дослідив відповідний лист, начебто, який було підписано особисто генералом Щоглєвим. Це на сторінці 8 клопотання, лист голови Київської міської державної адміністрації Макеєнка ВВ номер 201-269 від 19.02.14, адресований начебто начальнику ГУ СБУ у місті Києві Київської області Щоглєву із запитом повідомити про наявність підстав для продовження припинення, а в дужках обмеження, руху поїздів Київського метрополітену та тривалість таких обмежень і загроз. На вказаному листі Щоглєвим ОЮ вчинено резолюцію і наступного змісту. Коксі та Гладкому в телефонному режимі повідомлено, що вчора, 19.02, керівництвом СБУ прийнято рішення щодо введення підвищеного рівня терзагроз. Шановний суд, я вам відповідально заявляю, нам цей лист не відкривався під час досудового розслідування. І генерал Щоглєв це підтверджує. І мій колега Кирило Легких також це підтверджує. Цей доказ недопустимий, ви його не розкрили, забули. Це вказує, шановний суд, разом з тим фактом, коли пам'ятаєте, прокурор Супрун вам оригінал листа якогось показував, казав, не давайте захисту, бо він його там знешкодить чи ще щось зробить. Нам не дають документів, які прокуратура вважає є достатніми для того, щоб винуватити особу у вчиненні кримінального правопорушення. А це вказує на той факт, що прокуратура взагалі не розуміє, що відбувається в суді. Є закон, який чітко встановлює порядок доведення винуватості. Якщо ви не розкрили цей доказ, будь ласка, це ваші проблеми. Тим більше, шановний суд, а там не це написано на листі. Там взагалі не розбірливо написано. І ніхто не встановлював, а чи Щоглєв підписав цю резолюцію. Навіщо прокурор про це каже? Далі, шановний суд, прокурори розповідають про обставини зупинки Київського метрополітену, а мені щось здається, що ми вже п'ятий рік проводимо в залі судових засідань із особою, з людиною, за ґратами, не для того, щоб з'ясувати, на підставі чого голова КМДА у дужках, тому що він навіть і головою КМДА не був, він про це сам зазначає, зупинив Київський метрополітен. Байдуже, шановний суд. Прокурор і один і другий кажуть, що є ризик того, що Олександр Юрійович Щоглєв начебто буде переховуватися від суду, тому що тяжкість покарання, немов, зумовлює бажання ухилитися від суду. За що тяжкість покарання? За зупинку метрополітену? Та ну. Там немає жодної тяжкості покарання, навіть якщо б Олександр Юрійович Щоглєв самостійно зупинив би метрополітен. Не про це, а про 121-ту, 2-ту і про 115-ту, каже прокурор, коли повідомляє про ризик ухилення від відповідальності. А я вам повідомляю, шановний суд, протягом
періоду з 2016 року, коли справа надійшла до суду, по сьогодні жодного доказу того, що Олександр Юрійович Щоголєв вчиняв організаційні дії щодо спричинення тяжких тілесних ушкоджень потерпілим, а також навмисних вбивств потерпілих у даному кримінальному провадженні. Жодного. Про метрополітен поговорили, про Осуховського і самозванця, я вже можу це казати, москаля, тому що ми встановили, що не було тимчасової слідчої комісії, і вона жодного листа не видавала, який він підписував як голова цієї комісії. Про це ми говорили. А про вбивства і про тяжкі тілесні ушкодження, і про причинний зв'язок між діями Щоголєва і настанням наслідків ми 3 роки мовчимо, тому що немає цього. Я звертаю вашу увагу також і на інші обставини, що в клопотанні начебто і зазначено, і щойно прокурор знову ж таки повідомляє вам неправдиві відомості про те, що генералом Щоголєвим відповідно вчинялися відповідні дії щодо знищення документів, якими начебто санкціонувалося проведення АТО. Я звертаю вашу увагу, це на сторінці 10 клопотання щодо знищення документів. Вказує прокурор, що дійсно було досліджено акт знищення документів номер 404, затверджений 20.02.14 керівником ВСБУ в місті Києві Київської області Щоголєвим, згідно якого знищено ряд документів, виданих 19.02.2014. Виникає принаймні 2 запитання. Яких документів було знищено? Ряд яких документів? Можливо, було знищено рішення про проведення АТО. Можливо, було знищено той бойовий розрахунок, про який каже прокурор, що на ньому була особиста резолюція Щоголєва. Можливо, ще якісь документи були знищені, які санкціонували проведення АТО. Про це казав прокурор. Ні, в акті про це не зазначено. Жодного рішення про проведення будь-яких заходів щодо нейтралізації терористичних загроз знищено не було. Про це каже сам генерал Щоголєв. А прокуратура має і відповідні інструментарії для того, щоб це довести або спростувати, запитуючи відповідні документи в ГУ СБУ. І пан Щоголєв каже, вони всі є на місцях, ці документи. Їх треба запитати і отримати. Цього не відбувається. А тому повідомлення про те, що Олександр Юрійович Щоголєв начебто знищував документи щодо проведення АТО, є щонайменше необґрунтованим, щоб не казати іншими словами. Далі, шановний суд, мене завжди цікавить, що особистого я вчинив безпосередньо стороні обвинувачення, що я потрапляю в клопотання про продовження терміну дії запобіжного заходу. Навіть не буду це коментувати. Але ситуації, які відбуваються поза межами судового засідання, не мають жодного значення для суду. Про них не треба писати. Це виглядає трохи непрофесійно з боку сторони обвинувачення. Про що ми говоримо в перервах між судовими засіданнями? Далі, шановні суд, хотів би зазначити наступне. Вказує прокурор про ризик знищити, сховати або спотворити будь-яку з речей чи документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення. Сторінка 11, перший абзац. І зазначається, що на теперішній час Генеральною прокуратурою України все ще продовжується здійснення досудового розслідування за усіма фактами перешкоджання посадовими особами державних та правоохоронних органів в період листопада 13-го, лютого 14-го року проведенню зібрань громадян у місті Києві, що призвело до масових жертв серед протестувальників. І так далі, і так далі. А тому загроза протидії встановленню усіх обставин подій є актуальною. Я звертаю увагу, шановного суду, у нас є кримінальне провадження із обвинувальним актом. Завершено досудове розслідування, нам відкриті матеріали досудового розслідування, не всі, але відкриті. Ми з ними ознайомилися, а тому ризика знищити, сховати або спотворити будь-яку із речей чи документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального провадження, не існує. Цей ризик існує виключно на етапі досудового розслідування. Не треба на етапі судового розгляду цей ризик навіть вказувати. Ви зібрали все, що ви змогли, надавайте суду, нехай суд вирішує, винуватий чи не винуватий. Все.
Я повідомляв шановному суду, всі матеріали знаходяться у володінні прокуратури. Всі висновки експертів так само у володінні прокуратури. Жодну з речей, яка має доказове значення, наприклад, у визначенні статті 84, ми не можемо знищити фізично. Ризик незаконного впливу на потерпілих свідків інших підозрюваних. Також же казали, що цей ризик є абсолютно необґрунтованим, і прокурор цей ризик визначає лише для того, щоб набрати певний обсяг клопотання. Також на 11 сторінці абзац 2 зверху, пункт 2, зазначається, що під час судових засідань обвинувачений Щоголєв та його адвокати неодноразово наголошували, що під час досудового розслідування йому була наперед відома інформація про заплановані слідчим та прокурором слідчі та процесуальні дії, а саме про зміну підозр та запобіжного заходу, що також свідчить про наявність та можливість використання жирним уже виділення, використання обвинуваченим своїх зв'язків у правоохоронних органах для перешкоджання проведення судового розгляду. Скажіть, будь ласка, а якісь дії, якщо вони містять ризик для прокурора, чинялися щодо встановлення, ця обставина відповідає дійсності чи ні? Можливо, виявили якусь особу, яка повідомляє постійно генералу Щоголєву про хід судового розгляду або про те, що відбувалося на досудовому розслідуванні. Можливо, слідчого притягли до відповідальності за розголошення відомостей досудового розслідування. Ні, просто вкидають, тому що є підстави вважати. У кого? Вони повинні бути обґрунтовані, ці підстави. А тому я зазначаю вкотре, шановний суд, що це формалістика, вона не має відношення до справжніх обставин, які ми маємо встановлювати в даному кримінальному провадженні. Це лише бажання, воно мотивовано, можливо, якимись факторами, однак жодного з факторів, який би істинно мотивував це клопотання, немає на сьогоднішній день. Немає. На жаль, я про це кажу вже протягом певного терміну, тривалого для мого підзахисного, але немає. Співучасники Щоголєва, які на даний час переховуються від слідства та суду в Росії, систематично повідомляють про обізнаність із ходом розслідування, а також висловлюють готовність підтримати осіб, яких правоохоронні органи притягують до кримінальної відповідальності. Ну, хоча б одне прізвище зазначте, дату і час такого повідомлення, для того, щоб ми могли співставити, хто, коли і що сказав, і дійсно обговорювати наявність такого ризику. Це фікція. Ризик перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. Знову ж таки зазначають прокурори, порушуючи презумпцію невинуватості про те, що під час досудового розслідування Щоголєв надавав неправдиві свідчення, чим намагався перешкодити встановленню дійсних обставин подій. Однак під час проведення слідчих дій у кримінальному провадженні його покази були повністю спростовані. Жодних проблем немає. Давайте наприкінці кінців не будемо клопотати про зміну порядку і обсягу дослідження доказів, а подивимося, яким чином і що ви спростували з показів генерала Щоголєва щодо відсутності підстав для проведення АТО, щодо відсутності самого АТО як такого і щодо відсутності того листа, про який ви кажете, що він був направлений 18 лютого. Про зупинку Київського метрополітену, а в дужках пишете обмеження. Прокуратура не може визначитись, про що був лист, про зупинку чи про обмеження. А це є суттєві різні речі. Господи Боже мій. Шановний суд, у клопотанні прокурора перелічені ризики, а я хочу вам зазначити про наступне. Що сама лише тяжкість вчиненого кримінального правопорушення, інкримінованого, до речі, хоча і є визначеним елементом при оцінці ризику ухилення від суду, однак не може сама по собі бути достатньою підставою для законності тримання особи під вартою. Це прокурор обвинувачує особу по 115 і вважає, що там реальна загроза пожиттєвого ув'язнення. Я гадаю, що ще трошки часу пройде і буде зовсім інше ставлення, навіть у прокурора до цього кримінального провадження. Побачимо, немає там реальної загрози. А навіть якщо і була реальна загроза і існує, то суд має визначати,
А чи підтверджено на сьогодні дійсно ті обставини, які свідчать про можливість застосування такого покарання, як довічне позбавлення волі? Листи про обмеження руху метрополітену? Ні. Акти про знищення якихось документів, про які навіть прокурор не каже? Ні. І знову ж таки, я казав, в обвинувальному акті написано, що Щоголєв поставив особисту візу на бойовому розрахунку. І його немає. А потім, коли ми будемо допитувати присяжного і Меркулова, вони також повідомлять, що цього не бачили, не знають, їм про це не відомо. Яка реальна загроза довічного позбавлення волі? Ось воно, довічне позбавлення волі, вже відбувається. І саме це є основною метою прокуратури. Вже 5 років майже ми тримаємося під вартою. І це цілком задовольняє сторону обвинувачення. Я хочу, щоб суд мене почув. Це реальне катування наразі відбувається. Всі строки розгляду кримінального провадження, які можна назвати розумними, вони вже минулі. І те, що відбувається з Олександром Юрійовичем Щоголєвим кожного дня в слідчому ізоляторі, до речі, це ж не курорт. Ми маємо ставитися до особи як до невинуватої. Тим більше, що поки що доказів її винуватості реальних не надано. Протягом тривалого часу, шановний суд, а саме з 20 серпня 2015 року Щоголєв Олександр Юрійович знаходиться під вартою. Сторона обвинувачення в даному кримінальному провадженні має за мету лише якомога триваліше тримання під вартою генерала Щоголєва та створення у суспільства загалом і у потерпілих, зокрема, уяви про винуватість Олександра Щоголєва. Встаньте, будь ласка, шановний. Ви не в кінотеатрі. Ви повинні це усвідомлювати. Ви залишили без дозволу голову чи зал судового засідання. Вийдіть, будь ласка, залиште їх за його межі. Будь ласка, продовжуйте. Дякую. Так ось сторона обвинувачення у даному кримінальному провадженні має за мету лише якомога триваліше тримання під вартою генерала Щоголєва та створення у суспільства загалом і у потерпілих, зокрема, уяви про його винуватість у кримінальному провадженні та про особисту його вину у наслідках, які настали для деяких учасників акції протесту. Разом з тим, деякі допитані потерпілі повідомляють суду про те, що вони приймали активну участь у акціях протесту, застосовували проти правоохоронців кийки, каміння, розчин аміаку та навіть пляшки із запалювальною сумішю. А наявність у винувальному акті прізвищ працівників правоохоронних органів, загиблих від отриманих вогнепальних поранень та отримавших тяжкі тілесні ушкодження від дій того самого каміння та пляшок із запалювальною сумішу, свідчить про абсолютно немирний та суспільно небезпечний характер всього, що відбувалося у центральних частинах міста Києва того часу. Виникає абсолютно логічне запитання. Генерал-майор Олександр Щоголєв, знаходячись на посаді керівника Головного управління Служби безпеки України у місті Києві, Київській області, яким чином взагалі мав готуватися до таких акцій, готуватися до нейтралізації оцих покидьків з пляшками запалювальною сумішю, кийками і камінням? Чи вони не становлять суспільну небезпеку? Або не становили того часу суспільної небезпеки? Генерал Щоголєв робив те, що мав робити. І навіть якщо він підписав листа про тимчасове обмеження руху поїздів метрополітену, то це його прямий обов'язок. І дякувати Богу, що він це зробив. І повідомив голову КМДА про те, що необхідно уважніше дивитися за цією сферою транспорту, бо на ній можливі терористичні акти. Що злочинного в його діях? Я нічого не бачу, шановний суд. Під час дослідження судом відповідних документів, які надавалися стороною винувачення, а саме листів народного депутата Москаля, з'ясувалося, що останній, привласнюючи ім'я тимчасової спеціальної комісії, яка, до речі, жодного разу не збиралася на засідання та не формувала жодного вихідного листа, закидав до Генеральної прокуратури України недостовірну інформацію, вказуючи при цьому про те, що саме ТСК дійшла висновків, викладених у його особистих листах.
додатками до листів москаля, є ксерокопії невідомих документів, які прокурор намагається вдати за оперативний задум проведення АТО в центральній частині міста Києва у лютому 2014 року. Однак при дослідженні таких додатків з'ясовано, що для проведення відповідної АТО в місті Києві навіть не оголошувався відповідний рівень терористичної загрози. Ми ж про це кажемо, якщо ми це досліджували. Прокурори кожного разу кажуть вам про те, що документи доводять обвинувачення. А я кожного разу кажу, що ні. І саме головне, ці документи не відповідають тому, що виконано в обвинувальному акті, тому що там фактичні обставини зовсім інші. Наданий на дослідження суду лист народного депутата Осуховського взагалі не має жодного значення для встановлення істини по справі і рясніє роздруківками з інтернет замість належним чином оформлених документів. Звертаю увагу шановного суду і буду звертати кожного разу. І прошу, щоб це зрозуміли всі, що відбувалися не мирні акції протесту або громадські зібрання. 20.12.2018 року Генеральною прокуратурою України на виконання ухвали Святошинського районного суду міста Києва надано інформацію, згідно якої за період з часу з 24 листопада 2013 року по 22 лютого 2014 року постраждали 1036 працівників правоохоронних органів, 210 з яких отримали вогнепальні поранення. 13 правоохоронців, на жаль, загинули від цих вогнепальних поранень. Зазначена інформація яскраво свідчить про те, що характер відповідних діянь протестувальників у центральній частині міста Києва жодним чином не був мирним, а застосування так званими мирними протестувальниками пляшок із запалювальною сумішю, бруківки, палець та навіть вогнепальної зброї вказує на справжні їх наміри та мету, за яку останні збиралися на вулицях європейського міста. Просто вражаючим для мене є і зазначення Генеральної прокуратури України у своєму листі про те, що протягом 2018 року за вчинення злочинів відносно правоохоронців про підозру повідомлено лише двох осіб. Тоді як самих правоохоронців, які приймали участь у забезпеченні громадського порядку в місті Києві, протягом 13-14 років, або якимось чином причетні до несення служби в цей період, масово переслідують, що розкриває всю сутність кримінального провадження, що розглядається сьогодні по відношенню до Олександра Юрійовича Щоголєва. Я дуже хочу дочекатися того моменту, коли прокурори саме скажуть, що слухайте, ми не тих шукаємо. Особи-правоохоронці протистояли злочинцям. І, до речі, Кирило Легких про це повідомив минулого засідання, коли сказав, після того, як відбулися певні події, ми побачили 23 чи 24, здається, лютого, відповідний закон, яким було відповідальність за ось таким переліком кримінальних правопорушень скасовано щодо осіб, які приймали участь у громадських акціях протесту. Там, до речі, і насильницьке захоплення державної влади, і повалення конституційного ладу, і терористичні акти, зокрема. А особа протистояла терористичним актам, тому що це її обов'язок. Генерал, ось такі зірки на погонах. За це будемо судити? Ну давайте тоді хоча б робити це як люди. Бо ми ж перемогли, Революція Гідності перемогла. Ми всі люди, гідні. Давайте будемо ставитися до особи як до невинуватої. Надамо можливість перебувати на волі, доводити свою невинуватість. Він же страждає 4 роки за ґратами. А прокурори кажуть, давайте змінювати порядок. Це несправедливо. Саме тому, шановний суд, це і викликає. Ось зміна запобіжного заходу і продовження запобіжного заходу. Шалений інтерес до цієї справи, масу відповідних аргументів і тривалий час обговорення. Я казав, прокурори, надайте докази винуватості, зазначені у обвинувальному акті дії, і ми наприкінці кінців замовкнемо назавжди. Дайте той розрахунок, приведіть присяжного Меркулова, хай вони повідомлять. Покажіть розрахунок, дайте докази того, що Щоголєв вчиняв дії з організації вбивств. І все.
і не буде жодних проблем. Будемо слухати ще 15 років чи скільки завгодно і постановимо будь-який вирок. Але ж надайте. Саме тому і справляє враження катування, що суду документи і докази не надаються інкримінованих злочинних діянь, а особі продовжується раз за разом тримання під вартою. Життя не лише бентежне, воно ще і дуже швидко закінчується. Це факт. За що генерал Щоглів має проводити своє життя за ґратами? Ви можете це довести? Зробіть це швидко. Щоб всі зрозуміли, винен буде сидіти, не винен – звільняйте. Ну навіщо сам процес робити тривалим і безкінечним? Шановний суд, я звертаю вашу увагу, оскільки ризиків я не бачу, ну я не бачу їх. Я звертаю вашу увагу на наявність у генерала Щоглєва Олександра Юрійовича, також і обставин, передбачених відповідно статтею 178 Кримінального процесуального кодексу. Я зазначаю, що Олександр Юрійович Щоглів тривалий час утримується під вартою. Ну і уявіть собі, в мене вже двоє дітей народилося за цей час, поки я його захищав. З 20 серпня 2015 року стан здоров'я Олександра Юрійовича не є задовільним в розумінні прожитих років саме в слідчому ізоляторі. Щоглів Олександр Юрійович має міцні соціальні зв'язки, що вбачається із загального громадського стану генерала Щоглєва. Ми вивчали послужний список генерала. Це ж не особа, яка отримала з бізнесу відповідні преференції у вигляді посади. Це опер, який все своє життя свідоме присвятив служінню держави. Він був на самих початкових посадах, потім виконував інші завдання. Він дослужився, не купив, не отримав удар або як певні відступні, він дослужився до цього звання і до відповідної посади. І послужний список про це красномовно свідчить. А це значить, що дії, які йому інкримінуються, вони не були сплановані і задумані саме з метою завдання шкоди, вбивств або завдання тяжких тілесних ушкоджень. Це вказує про те, що особа виконувала відповідні свої посадові обов'язки і діяла відповідно до обстановки. А уже оцінку цієї обстановки ми маємо надавати в суді, а не казати про те, що він саме умисно вчиняв вбивство або організовував ці вбивства, чи тяжкі тілесні ушкодження спричиняв. Хто? Особа, яка 35 років віддала державі служінню саме Службі безпеці України? Далі, шановний суд. Сталість місця роботи не викликає взагалі жодних сумнівів, адже Олександр Юрійович Щоглів проходив службу в лавах Збройних сил України. Зарекомендував себе виключно як висококваліфікований спеціаліст та справжній офіцер, який має багато нагород та відзнак, я, до речі, надавав відповідні документи суду, і за якого, до речі, готові поручитись його товариші по службі, які вже надавали суду письмові зобов'язання. На жаль, так склалася ситуація, що наразі і правоохоронці, і військовослужбовці знаходяться під тиском. І вони дійсно, хто переслідується в кримінальному порядку, хто вимушений був звільнитися. Але ж це не позбавляє їх честі. Вони не мають бути без честі закатовані ось так за ґратами. Це також люди. Ситуація зміниться, а вони вже провели тривалий час під вартою. Я гадаю, що ми можемо абсолютно справедливо відноситися до особи, винуватість якої на сьогодні навіть не доказано, не лише під час досудового розслідування. Шановний суд, я ще раз звертаю вашу увагу і прошу врахувати той факт, що генерал Щоглів тривалий час тримається під вартою. Наголошую на тому, що він не вчиняв умисних вбивств та не заподіяв тяжких тілесних ушкоджень потерпілим. А потерпілі навіть не знають, хто такий Щоглів. Приймаючи до уваги надані генералом Щоглєвим пояснення та докази, прошу суд застосувати до генерала Щоглєва у кримінальному провадженні достатню для забезпечення виконання ним покладених на нього процесуальних обов'язків міру запобіжного заходу, якою може бути, абсолютно може бути, цілодобовий домашній арешт. Виходить Нагорний по 111-й. Генерал Біг по 111,
звільняють людей по 258-й, час змінився. І якщо прокурор каже про ризик переховування від суду, я єдиному, в чому можу погодитись з прокурором, цей ризик дійсно, можливо, існував. Але він існував не тому, що генерал Щоголєв бажав переховуватися від суду, він існував тому, що 5 років це були страшні часи. І перебувати, і довести свою невинуватість за ці 5 років, ну, абсолютно не було жодного шансу. Наразі час змінюється. Я гадаю, що суди будуть нарешті позбавлені того шаленого тиску і зможуть дійсно справедливо відноситись до осіб і застосовувати європейську практику. А чому б ні? І надавати можливість особі доводити свою невинуватість, але відноситись до неї як до людини. Тому, шановний суд, я прошу вас, врешті-решт, після майже 4-річного тримання особи під вартою, зглянутися на той факт, що це вже не виправдовує мету даного кримінального провадження. І клопотання сторони обвинувачення про продовження строку дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Щоголєва Олександра Юрійовича залишити без задоволення. Я вже не знаю, я просив, прошу і буду просити кожного разу застосувати до Щоголєва Олександра Юрійовича 10 березня 63-го року народження запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Покласти на нього наступні обов'язки. Прибувати до суду за першою вимогою. Не відлучатися із місця постійного проживання. Здати на зберігання до суду паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Утриматись від спілкування зі свідками, експертами, потерпілими у кримінальному провадженні. Та носити електронний засіб контролю. Це буде відповідати тому, що відбувається. Ми всі люди, ми маємо відноситись один до одного з повагою. І тим більше до особи, яка такий тривалий час тримається під вартою без будь-яких вагомих доказів винуватості. Письмово написав, прошу долучити до матеріалу. Долучається судом письмове заперечення до матеріалів судового провадження. Так, ваше дякую. Коротко. Я хотів би почати з того, що розуміючи ж обмеженість часу, блискавичний виступ прокурора, правда? Я сьогодні перший раз почув про те, що у нас виявляється 3 роки вже єдиний релевантний ризик – можливість ухилення від суду. Я почув посилання на європейську практику. І є проблема це Летельє проти Франції, яка ніколи в такому форматі не звучала в самому рішенні, але це питання дискусійне, теоретичне, але це сьогодні прозвучало. Сторона обвинувачення змінюється. Я хотів би все ж таки зосередитись на доказах, які ми отримали. Сьогодні просять продовжити строк тримання під вартою особі, яка відповідно до висновків службового розслідування, ймовірно, надала вказівку єдиному підрозділу, який не застосовував збройне ураження, який не має на озброєнні запалювальних сумішей, навіть кийків немає. Це той самий Центр спеціальних операцій та захисту учасників кримінального судочинства, літера Служби безпеки. І, до речі, висновок, який вам надали, містить дані про те, що служба не залучалася, виявляється, до протидії мітингувальникам. І підписаний цей висновок головою служби, який був призначений вже після перемоги. І просять продовжити строк тримання на 60 днів наші процесуальні опоненти, які на сьогоднішній день, за невідомих мені причин, просять змінити порядок дослідження доказів. Це дуже яскрава процесуальна поведінка. З однієї сторони, розуміння, що є необхідні все ж таки еволюціонувати в своїх клопотаннях. І друге, зміна порядку дослідження, на мій погляд, безпідставна. Бо, як виявилося, ми досліджуємо докази так, як прокурор просив на самому початку. Враховуючи вище викладене, я можу просити лише про єдине. Відмовте в задоволенні даного клопотання. Ми просимо, переконливо просимо не перший рік змінити запобіжний захід. Валентин Володимирович виклав позицію захисту. В частині прохальної вона, звичайно, консолідована. І я прошу все ж таки, звертаючись до доказів, які ми дослідили, відповісти на єдине питання.
Чи необхідно отримати рішення у справі Щоголів проти України для того, щоб змінити запобіжний захід? Чи достатньо буде врахувати ту практику, на яку, до речі, сьогодні посилався прокурор Іванов? Дякую.